в Луганську область вікна. Я не кажу, що ми надали сьогодні волонтерам близько 30 тонн солярки. Я цього не говорю, я це роблю. Я просто мовчки це роблю. Ну от волонтери тут сидять. 30 тонн солярки, отак все всіх зацікавило. Ми скільки разів їздимо на схід, нам ніхто нічого не надавав. Правому сектору, автомайдану, самообороні, допомагали. Слід самооборони придбали. Це було 2 тонни влітку. А? Це було 2 тонни влітку. Це тільки одному. Ні, почекайте, сидить тут громадська організація самооборони Волині. Хто нам надав топливо, Петра? Тільки я з'їздив на передову, вже більше 35 разів. Облрада, с вашей помощью, кстати, додала тонну топлива. Все остальные разы, тонна топлива, это поездка одного буса 3 раза. Все. Шановні колеги, мені по барабану, мене попросили 5 організацій, я дав 2 тонни солярки. Дали 2 тонни солярки, ці 2 тонни солярки використані були на поїздку в АТО, ділились так само з афганцями. Супер. Супер. От мене була така можливість, я її використав. Я закінчу. По осінню під час прес-конференції з Ігорем Мироновичем і задали йому питання, чому ви не допомагаєте. Він заявив, я на облдержадміністрацію виділив більше 100 тонн. Про що ви півгодини назад казали, що роздано 100 тонн? Ви очі мої бачите? Добре. Я можу зняти очки. Ви мої очі бачите? Ні. Ви прийшли до мене в кабінет устроїти розборки, хто кому скільки давав? Ні. Я вам заявляю офіційно. Я вам заявляю офіційно у присутності ЗМІ. Я не отримав з континіума ні грама палива.